Вірі Рибчинської вал замку йде по території її городу. Відповідний пам'ятний знак встановили на подвір'ї у 1971 році, каже жінка. На подвір'ї нічого не знаходила, на городі дуже багато черепків. Прям відрами виносили, як весною виходимо сажати, і виносили відрами черепки. Дочка знаходила копійки. Копійки знаходила. Школу, вона якраз в школу ходила тут в Моначчині, закінчувала 11 клас. Вона там віддала якісь такі монети, що вони знакові. За словами Вірі Рибчинської, більш ніж на пів метра вглиб на городі купати заборонено. Доводилося і чорних археологів відганяти, додає жінка. В прошлому чи позапрошлому році якісь молоді приїхали, хотіли знайти скарб тут. І ми їх сусідка, і ми вийшли, і пригрозили поліції, і вони вийшли. Знаходимося ми на пам'ятці археології місцевого значення, городище 12-13 століть і пізніше пізньосередньовічне замчисько 14-17 століть. Історично, звісно, склалося, що на давньому археологічному культурному шарі, звісно ж, проходила містобудівна діяльність і частково тут живуть місцеві жителі, є городи. За словами Сергія Шпаковського, городище і замок з попередньої даними має 2 кілометри в довжину і до 400 метрів в ширину. Ми встановлюємо межі території цієї пам'ятки археології і також встановлюємо режим використання. Тобто тут не буде заборони проведення сільськогосподарських робіт. Земляні роботи сільськогосподарські традиційні будуть проводитися місцевими жителями. Але якщо це буде, наприклад, нове будівництво якихось господарських споруд чи будинків, звісно ж, потрібно буде вже проводити археологічні дослідження. Використовуючи рельєф між річками Грабаркою та Брудною, люди з землі та дерева збудували фортецю, каже археолог Володимир Захар'єв. Була супер укріплена фортеця, яка оберігала жителів тих, хто на Збруччя в 15-16 столітті і пізніше і в 17-му. А за рахунок чого? А за рахунок того, що природа створила чудові умови. Потім поділили на шматки і зробили кожен з них окремим таким підрозділом, який в цілому ніс славу Моначчина, а про це навіть писав Еріх фон Вердум та інші дослідники по всій Європі. Дослідження проводяться з допомогою дрону, каже інженер-землевпорядник Валентин Панчук. За його словами, було відзнято 500 фото. Коли ми опрацюємо всі матеріали, ми отримаємо ортофотоплан і отримаємо карту висот. По карті висот ми зможемо відобразити рельєф чітко, ну, в розфарбуванні висотному, де можна буде прочитати ці вали. Ну, саме городище можна буде побачити більш детально. За словами Сергія Шпаковського, з початку року дослідили 15 археологічних пам'яток. Уся документація офіційно передана в управління Держгеокадастру в Хмельницькій області. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.